Вихованці студії сучасного танцю Бродвей під час зимових канікул не тільки гарно відпочили, а ще й вдало позмагалися і доповнили колекцію призів трьома кубками. Чинівський колектив був єдиним представником України на 17-му міжнародному фестивалі-конкурсі «Інтершоу», що проходив у польському містечку Новий Тарг. Дуже приємно, що діти показали дуже високий рівень майстерності, і 10 країн світу побачили нашу Україну з іншого боку, і це було дуже приємно, але не тільки нас оцінило журі, давши нам друге та два перших місця, але і всі учасники фестивалю, вони так здружилися, вони так... Таке тісне спілкування, що після того ми не встигли від'їхати з конкурсу, а вони вже всі листуються, переписуються в мережах. Аліна Михальчук стала першою в номінації «Сольний танець». На підготовку конкурсного номеру дівчина витратила багато часу. Мене підтримував весь колектив, батьки, і тому я перемогла. Анастасія та Ярослав Кислиця вирішили на конкурсі танцювати разом і не помилили. Дует виявився зоряний. Перемогу на інтершоу діти присвятили своїй мамі. Ми танцювали дует, який ми поставили разом. Ми дуже сильно готувалися, переживали, але ми дуже достойно виступили і всі були в захваті. Навіть казали, що невже ми чоловік та дружина, адже в нас однакове прізвище, але ми брат і сестра. Організатори конкурсу влаштували учасникам гарний і незабутній прийом. Діти мали час для знайомств. Побували на екскурсії в Кракові. Насолоджувались краєвидами гірськолижного курорту Закопане, де жили під час фестивалю. Нам дуже сподобалося, ми пізнали багато. Ось також ми познайомилися з іншими командами, суперниками наші. Вони були теж достойні. Ця наша подорож на фестиваль-конкурс відбулася в першу чергу за допомогою батьків, які підтримали нас не тільки фінансово, морально, і кожного дня були поряд з нами, але через соцмережі, дійсно. Також хочу висловити велику подяку управлінню освіти Чернігівської міської ради. Без їхньої підтримки нам було б тяжко готуватися до цього заходу. Бродвей вдруге брав участь у міжнародних змаганнях «Інтершоу», але цьогорічний виступ був найбільш вдалий.